Україна! Україна! Свята Мати Героїв! Свята Мати Героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Україні, що знаходиться в стані війни, кожен чоловік повинен вміти тримати в руках зброю і скористатися нею, якщо того вимагатимуть обставини. Навчають таким речам на спеціальних вишколах. До одного з тренувань доєдналась і наша знімальна група. Майстер, скажіть, що сьогодні взагалі тут відбувається? Сьогодні ми виїхали на полігон своїм складом ветеранських дружин. До нас приєдналося ветеранське братерство, організація та всі небайдужі громадяни, які хочуть навчитися чомусь, захищати себе та свою державу, свій дім. В принципі, це було не заплановано, ми не планували, але в зв'язку з останніми подіями в країні ми вирішили провести таке тренування для всіх бажаючих. Учасників розділили на дві групи – новачки і більш досвідчені. Перші відпрацьовували тактичні схеми спочатку на дерев'яних автоматах. Справжню вогнепальну зброю отримали пізніше. Другу групу складали бійці АТО та ООС, а також ті, хто має певний досвід поводження зі зброєю. В принципі, це найпростіша така зброя – помпова гладкоствольна рушниця. Як її призвести до бойового стану – це магазин. Тут вміщає в себе 8 патронів, 7 плюс 1. Магазин 7 влазить і 1 в патроні. Перше, ми зводимо помпу, перший патрон. Зразу патронник досилаємо. І потім магазин, яким от рухами досилаємо 7 патронів. Перша вправа – постріли з дробовика. Є ціль – вогонь по команді. Реакція має бути миттєвою. Ворог може з'явитися у будь-яку мить. Контакт! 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 Зима дає про себе знати, навіть під час активних тренувань досить холодно. Гріємось біля вогнища, але недовго. Контакт! Контакт! На вишколах обов'язково відпрацьовують бойову ситуацію, коли ворог нападає ззаду. На перший погляд все просто. Повернувся і відстрілюєшся. Оп! В цій справі головне – практика. Послухавши інструкторів, я готовий спробувати сам протистояти ворогу. На щастя, уявному. І що? В умовах воєнного стану та при сусідстві з державою-агресором стає зрозумілим, навіщо навички тактичної підготовки таким от пересічним хлопцям, як я. Коли ми проводимо такі заходи, як сьогодні, наприклад, виїзд з полігону, національні дружини показують, що у нас є така кількість людей, які готові в разі чого взяти дорогу зброю. Є військова групировка, наприклад, в 30 тисяч чоловік, так? І, наприклад, мобілізаційного ресурсу ще 30 тисяч, вони задумуються, чи потрібна їм військова агресія на Україну, чи не потрібна. Тобто це може служити як і запугування, а також це як і тренування.